На виставці представлено близько 100 експонатів, пов'язаних із життєвим шляхом владики Володимира Стернюка, повідомила куратор виставки Ірина Гірна. Починаючи від його навчання, його особисті записнички, як він вів нотатки, маємо дуже гарні раритети, власне, з підпільної семінарії, коли ці семінаристи переписували власноруч підручники, які для них готував митрополит. Маємо багато фотографій, на яких зображено власне митрополит в період підпільної церкви. Ця виставка супроводжується історією, розповідями, власне, ви можете прочитати. І вам, грубо говорячи, не потрібно буде екскурсовода для того, щоб трошки більше запізнати історію життя митрополита. Директор музею митрополита Андрея Шаптицького, отець Севастьян Дмитрук, збирав експонати. Каже, архієпископ Володимир Стернюк висвятив його на священника. Цей сповідник віри, який провадив церкву ті важкі часи, і також в'язень концтаборів радянських, відбув 5 років, правда, і хотілося тому, щоб про цю людину більше і більше знало. Ми робили такі виставки йому у Львові з нагоди століття, також робили в Бродах, в Луцьку, Франківську. Ну і також хочемо зараз в Тернополі, оскільки в Тернополі він як монах-редемторист ще в 1931-му, та десь 34-х роках тут був, як провадив місії і тут жив. Відвідувачка Наталія Постільська ділиться враженнями про виставку. Дуже задоволені, дуже нам сподобалися студенти, які співали цей надзвичайно молитви, співали надзвичайно гарно, чудові голоса, прекрасні. Священники дали дуже цікаву інформацію, автобіографії цього отця Стернюка, його важке життя. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш, новини.